7 років тому ЮНЕСКО визнало Петриківський розпис одним із елементів нематеріальної культурної спадщини людства. Вагомий внесок в популяризацію цього мистецтва на міжнародному рівні зробила заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Гарькава. Вона малює близько 45 років. Художниця стоїть біля витоків Петриківського розпису, адже й сама з Петриківки. Вчив її, власне, Федор Савич Панко, представник старої плеяди майстрів. А останні 15 років ці знання Тетяна передає вже новому, як каже, четвертому поколінню – студентам Дніпровського коледжу культури та мистецтв. Ця спеціалізація на зараз називається декоративно-прикладне мистецтво КОМА «Петриківський розпис». Вона єдина в світі, єдина на планеті. Чому? Тому що в нас особливі програми, такого ніде немає. І дуже цікаво те, що вона дуже користується попитом. У нас, нас 2,5 чоловіка на місце. Мені дуже хотілося, щоб із Петриківки багато дітей до нас потрапляли. З нагоди річниці світового визнання Петриківки художниця презентувала свою третю книжку, підручник, над яким вона працювала останні кілька років. В ньому історія і технологія розпису розглядається як елемент етнодизайну. Інтер'єри, екстер'єри, архітектурні будови, упаковки, афіші та навіть одяг. Каже, важливо не просто передати ці знання, а й актуалізувати їх. Навчити молодь, як можна правильно поєднувати народне мистецтво і сучасний дизайн. Діти зациклюються не тільки на такій професіональній сувенірній продукції, але вони виходять у світ з новітніми технологіями. Комп'ютеризація і Петриківка не повинна відставати, йти в ногу з часом. Розвиваючи Петриківський розпис в правильному руслі, вони стають етнодизайном, дизайнерами, але вони вміють і той же дизайн, і вони вміють і Петриківку. Окрім Петриківського розпису, на зустрічі обговорювали долю ще однієї культурної спадщини регіону, а саме козацькі пісні. Їх у 2016 році також внесли у список термінової охорони ЮНЕСКО. З того моменту протягом 4 років фахівці гуманітарного управління Дніпропетровської обласної ради спільно з музикознавцями шукали виконавців цих пісень. Ці фольклорні експедиції не були марними. У нас не тільки виявлені три носії елементи, але й її послідовники цих виконавців козацьких пісень. Є молоді колективи. Це колективи Любава, наприклад, в Павлоградському районі. Це колектив Криниченька у Дніпровському районі. Ці пісні своєрідні, багатоголосі, складні у виконанні і досить сумні. В них йдеться про тогочасну культуру, побут козаків та їхні мрії. І це є цікавим, кажуть фахівці, адже саме пісні можуть розказати про минуле нашого народу, і їх треба зберігати. Власне, і мета презентації – привернути увагу громади до нашого культурного надбання. В чому проблема цих пісень? Дуже поважний вік їх виконавців. Тому дуже важливо їх зберігати, їх досліджувати, їх відносити на якісь там елементи, там на аудіоносії, на диски, популяризувати, щоб зберегти те, що було притаманно нашому краю, нашому регіону. До цього обласна рада ухвалила цілу програму про збереження культурної спадщини Дніпропетровщини, як Петриківки, так і козацьких пісень. Це і майстер-класи, і фінансова підтримка майстрів, стипендії та гранти для молодих митців, а також фольклорні експедиції. Цю програму подовжили до 2025 року, тож пошуки тривають. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.